Ну, це у нас такий заход, да. Бачите, як ух, красота яка, все цвіте, да, терен, ну і мошки, немереное количество, да, вон вони чухаються так, що ой-ой-ой. Да, хоч я їх і побризкав, то все равно мошка, да, ось лягає, обтирається. Ну, я покажу, ось, бачите. Да. Так що, що не робиш, а вони все равно. Ну, насікомое є насікомое. Зими нема. Да, що там, неділя морозів, це таке гівно. Так що насікомое плодяться, як бешені. Ну і ми движемося. Да, тепер будемо йти від тінька до тінька. Ну, виходить, зараз вниз спустимося і от туди підемо. Там якраз буде тіньок. Ну, я вже по звуку знаю, кричить петушок фазана. Щось так близько до міста вони перебрались, да, ну і всі активні напряглись. Ну, це не активні, да, а ці більш-менш такі, ну, теж не активні. А ті вже помчались, да. Вон, видите, куди аж полетів. Ох, плохо я не вовремя нажав эту всю штуку. Да, думаю, що абсолютно там я його не запечатлів. Ех, жалко, да. Ну, я сразу ж вам сказав, що то петушок. Да, я вже по звуку знаю, як воно це все происходит. А не бачите, куди аж вон чорна точка на низу пішли туди, да, з другої сторони його ловить.